Скликати позачергове пленарне засідання та ухвалити законопроекти про реєстр педофілів та хімічну кастрацію. З такою вимогою лідер радикальної партії Олег Ляшко звернувся до голови парламенту та народних депутатів. За його словами, Верховна Рада не може закривати очі на збільшення кількості випадків насильства над дітьми. Олег Ляшко зазначив, що лише минулого тижня 12 малолітніх стали жертвами сексуального насильства. Більше 2 років тому ми зареєстрували закони про хімічну кастрацію педофілів і про відкритий реєстр педофілів. На жаль, у парламенту досі ніяк не дійдуть руки, щоб прийняти ці важливі закони і зупинити епідемію сексуального насильства над дітьми. Приймемо ці закони і нарешті кожен, хто тільки надумає нападати на наших дітей, знатиме, що буде відповідальність, що його прізвище буде відомо всій країні, що кожен батько і мати зможуть зайти в інтернет, прочитати і знати, де живе ця тварюка, яка може напасти на твою дитину і зґвалтувати її.